Нам дуже приємно, що нас не забувають. Для Збройних сил зараз, особливо в цей період, коли є якась таке навколо Збройних сил, особливо після Сміловської трагедії, сталося як вакуум. Вакуум, і ми якби самі повинні варитися в власному котлі. Це дуже добре, що Збройні сили потрібні державі, що Збройні сили громадські організації, політичні партії не залишають. І якщо нам допомагають виховувати людей, виховувати в патріотичному дусі, в тому числі і солдат, і офіцерів, і прапорщиків, то, звичайно, це є дуже позитивний момент. Шевченко – це та поезія, яка нам ідеально підійшла до цього. І ми не хотіли писати щось, якусь програму велику. Це були там одна пісня, потім три. Ми приймали участь з ними в відбірковому турі «Червона руда». Але там сказали нам тоді, що це не потрібно. От, і потім з'явилося ще і так написало 18-19 композицій. Звання майстра спорту я отримав в 2000 році. Це був чемпіонат України. Я б сказав, несподівано. Несподівано отак от вийшов, відпрацював. Подивився. Попав в слідущий тур. Вийшов, відпрацював, і вже коли був фінал, то був на сьомому небі від щастя. Настроївся, так само вийшов, ну, видав все, що міг. Ми з ним вперше познайомилися, як йому було 5 років. От з 5 років він зразу з Оленкою став в пару, і з 5 років фактично вони протанцювали до майстрів спорту. Прийшли вони в цей палац учнівської молоді, і так ми з ними помалесенько працювали. Самі хороші, значить, слова я можу сказати про цього учня, тому що це дуже терпеливий хлопець, наполегливий. Вік діток, визначений положенням, це 5-15 років. Ось, і відповідно до вимог єдиної спортивної класифікації України, дітки виборюють. Виконують нормативи юнацьких, дорослих та спортивних розрядів. Ну, з того, що зараз побачив, задоволений. Звичайно, є куди ще далі тренуватися, але дуже непоганий рівень. Тобто є, дуже великий потенціал дітей. Головне, щоб вони тренувалися, щоб їх підтримували батьки. Це той спорт, де, який багато займає часу, дуже багато треба зусиль прикласти, старань, треба дуже багато підтримки батьків, тренерів. Це колосальна робота, щоб якийсь потім результат, якусь медаль отримати. Це, тобто, треба дуже колосальні зусилля завжди застосувати. Мені дуже подобалося, як там робляться рухи і розминка. Мені порадив мій двоюрідний брат, він ходив і він порадив мені, щоб я теж займалася. Але він перестав ходити, бо він пішов на іншу техніку. Було стільки випадків, коли на дітей нападали. Я вирішила займатися боротьбою. Недавно я травмувала ногу, але ми її вилікували, я сьогодні пішла на змагання.